Вітаємо, шановні добродії. Ви знайомитеся з мас-медійною передачею «Самобутня Україна. Ось і Дурун вірив США». Перед мікрофоном письменник, шеф-редактор журналу «Борис Тен» Фідель Благовіс Сухоніс. Як завжди, раді зустрічі з вами. Ми готуємо цикл програм за участю рунмами Лідії Гуляк з американського штату Нью-Джерсі. Вона з тих українок, які і на чужині не лише зберегли, а й примножили рідну духовість. Адже рунмама Лідія Гуляк з тих вірних соратників учителя Лева Селенко, котрі змогли творчо розвинути та розповсюдити його вчення. А тому так цінні їх думки і судження, говорить рунмама Лідія Гуляк. Це є переклад статті з англійської мови, відповідь до християнських місіонерів 1805 року, провідника племені Сенека червоного мундира, Red Jacket в англійській мові. Ось його проповідь. Товариш та брат, це була воля Великого Духа, що ми мусимо разом зустріти цей день. Він, хто порядкує усім, дав нам чудовий день для наших зборів. Він зняв його покриття перед сонцем, яке засяяло яскравіше для нас. Наші очі відкриті так, що ми бачимо ясно, ми слухаємо уважно, щоб почути виразно слова, які ви промовили. За все це ми дякуємо Великому Духу і тільки Йому. Брате, це спільне вогнище, запалене вами. Це було ваше прохання, щоб ми зібрались разом в цей час. Ми вислухали уважно все, що ви сказали. Ви просили нас говорити вільно і відверто. Нас радує, що ми зараз стоїмо з піднятою головою перед вами і можемо говорити, що думаємо. Всі почули ваш голос і всі говорять до вас зараз як одна людина. Наше мислення узгоджене. Брате, ви кажете, що бажаєте відповіді на вашу промову перед тим, як ви відійдете. Це право ви маєте, тому що ви далеко від свого дому, і ми не бажаємо притісняти вас. Але ми спершу оглянемось в недалеке минуле і розкажемо вам те, що наші батьки повіли нам, і що ми почули від білих людей. Брате, вислухайте нас. Був час, коли наші предки володіли цією великою землею. Їхні поселення простягались від сходу до заходу сонця. Великий Дух дав це в користування індіан. Він створив бізона, оленя та інших тварин для харчування. Він створив медведя та бобра, щоб їх шкіри служили нам одягом. Він розігнав їх по землі та навчив нас полювати на них. Він покликав землю виробити зерно для хліба. Усе це він зробив для його червоних дітей, тому що він полюбив їх. Якщо були які-небудь суперечки про мисливство, то вони, звичайно, улагоджувались без пролиття великої крові. Але чорні дні настали для нас. Ваші предки перетнули великі води та висадились на цій землі. Їх було мало. Вони знайшли друзів, а не ворогів. Вони розповіли нам, що втекли з їхньої власної країни, боючись поганих людей, та прибули сюди, щоб отримати насолоду від їхньої релігії. Вони попросили малого місця. Ми пожаліли їх, задовільнили їхнє прохання. І так вони осіли серед нас. Ми дали їм зерно та м'ясо, але вони дали нам отруту взамін.
Білі люди зараз знайшли нашу країну. Відхлинувши, вони прихлинули назад і в ще більшій кількості прибули до нас. Все ще ми не боялись їх. Ми прийняли їх, щоб потоваришувати. Вони кликали нас братами, ми вірили їм та дали велике місце для поселення. Їх чисельність дуже збільшилась. Вони захотіли більше землі, вони забажали нашу країну. Наші очі були відкриті, та наш розум затьмарився. Постали війни. Індіани були найняті, щоб битись проти індіан. І багато наших людей було знищено. Вони також принесли сильні алкогольні напої, які знищили тисячі людей. Брате, наші поселення були дуже великі, а ваші – дуже малі. Ви зараз стали великими людьми, а нам ледве лишилось місця, щоб простелити наші ковдри. Ви маєте нашу країну, але ви не задовольняєтесь. Ви хочете примусити нас до вашої релігії. Брате, послухайте, ви кажете, що вас послано, щоб повчити нас, як обожнювати Великий Дух, щоб бути угодним йому. І якщо ми не опануємо релігію, котрі білі люди навчають, ми будемо нещасливі у майбутньому. Ви кажете, що ви праві, та ми губимося. Як ми знаємо, де правда? Ми розуміємо, що ваша релігія написана у книзі. Якби це було для нас, так як і для вас, то чому Великий Дух не дав це нам? Та не тільки нам. Але чому він не дав нашим предкам знання цієї книги з правильним розумінням? Ми тільки знаємо те, що ви нам розповідаєте. Як ми знаємо, коли повірити, будучи так часто обманутими білою людиною? Брате, ви кажете, що є лише один шлях – обожнювати і служити Великому Духу. Якщо є лише одна релігія, то чому ви, білі люди, маєте стільки різних розумінь її? Чому не всі згодні, читаючи одну і ту ж книгу? Брате, ми цього не розуміємо. Ми говоримо, що ваша релігія дана вашим предкам та є передана від батька до сина. Ми також маємо релігію, котра була дана нашим предкам і передана до нас їхніх дітей. Ми обожнюємо цей шлях. Це навчає нас бути вдячними за все, що ми отримали. Ви знайомитесь з мас-медійною передачею «Самобутня Україна. Осі Дурунвіри в США». Ми готуємо цикл програм за участю рунмами Лідії Гуляк з американського штату Нью-Джерсі. Нині це перша частина із запланованого нами циклу. І перед тим, як ви знову почуєте голос патріотичної українки з США, дозволю собі декілька сентенцій. Духовна воля, коли між Богом і людиною немає посередників, а є розум, пам'ять, природний дар – і Божі незмінні закони землі, на якій живуть Дажбожі внуки. І ніхто ніколи не буде вказувати, коли маємо сіяти і коли збирати. Неволя, коли без Божого посланця не можеш спілкуватися з Богом. Роль посередника беруть на себе ті, що люблять владарювати і користуватися благами за рахунок інших. Самостійною людиною може бути тільки та, що має свій світогляд, те саме стосується і до всієї нації. Бог дав розум і волю людині. Божий дар не сміємо зневажати, ані нехтувати природними законами. Мусимо жити з ними. А зараз перед мікрофоном рунмама Лідія Гуляк з Америки. Любов одне до одного та єдність. Ми ніколи не сваримось за релігію. Брате, Великий Дух сотворив нас усіх, але Він створив і велику різницю між Його білими та червоними дітьми. Він дав нам інший вигляд та інші звичаї. Вам Він дав багато ремесел,
до яких він не відкрив наші очі. Ми знаємо, що це правда. Він створив так велику різницю між нами і в іншому. Чому ми не можемо зробити висновок, що він дав нам іншу релігію згідно з нашим розумінням? Великий Дух знає, що робить. Він знає, що краще для його дітей. І ми задоволені. В ефірі мас-медійна передача «Самобутня Україна. Осі Дурнвіри в США». Перед мікрофоном письменник, шеф-редактор журналу «Берестен», благовіст Фідель Сухоніс. У цій програмі своїми думками ділиться рунмама Лідія Гуляк. Ми вдячні цій свідомій українці за працю, яку вона здійснила, готуючи цих своїх виступів у нашій програмі. Нині ви знайомитесь з першою частиною того, що хоче донести до своїх слухачів рунмама Лідія Гуляк. Брате, ми не бажаємо зруйнувати вашу релігію або забрати її від вас. Ми тільки хочемо отримати насолоду від нашої власної. Брате, ви кажете, що не прибули забрати нашу землю або наші гроші, а щоб просвітити наш розум. Я зараз розповім вам, що я був при ваших зібраннях та побачив, як ви збирали гроші. Я не знаю, на що ці гроші були спрямовані, але вважаю, що вони були для вашого священника. То якби ми мусили пристосуватись до вашого шляху мислення, можливо, ви захочете забрати гроші із нас? Ви знайомитесь з мас-медійною програмою «Самобутня Україна». Перед мікрофоном журналіст Фідель Благовіст Сухоніст. У студії член Осі Дурнвіри в США рунмама Лідія Гуляк. І перше, аніж продовжити слухати її цікавий виступ, дозволю собі деякі ремарки. Дехто, зачувши про рідну українську віру, розчаровано заявляє: «О, то це вороття до старого, до поганства, до многобожжя, та ми вже маємо нашу рідну християнську віру». Це якраз той стан українців, які його старанно заганяли чужі світогляди. А хіба християнство не старе? Чи поставили люди собі питання, чи дійсно юдохристианство – це розвиток людського суспільства? Це поступ вперед, а не в бік, або й назад. Що святіше для українця – наш Дніпро чи Йордань у Палестині? Наш Київ чи Єрусалим? Земля Палестини чи Руси України? Щедро полита кров'ю і потом наших предків і усипана їх кістками. Тому і рідна земля, бо в ній кров роду нашого. Тому і рідна віра, бо від любові і мудрості наших прародителів тисячоліттями народжена. А звичне – не завжди рідне. Говорить рунмама Лідія Гуляк. Брате, нам розповідають, що ви проповідуєте до білих людей у цих місцях. Ці люди – наші сусіди. Ми знайомі з ними. Ми трохи зачекаємо, щоб побачити, який результат дадуть ваші проповіді їм. Якщо ми побачимо, що це для них добре і робить їх чесними та менш настроєними на обдурювання індіан, ми тоді переглянемо знову ваші пропозиції. Брате, ви почули нашу відповідь до вашої промови. І це все, що ми можемо сказати зараз. А тепер розійдімось, потиснувши руки. І сподіваємось, що Великий Дух захистить вас в дорозі і поверне вас убезпеченими до ваших білих друзів. Вашій увазі було запропоновано 29-ту за ліком мас-медійну програму «Самобутня Україна. Осі Дурнвіри в США». В цьому випуску брала участь рунмама Лідія Гуляк. Це була перша частина з циклу її виступів у нашій програмі. До нових зустрічей!